Я хотів би в свою чергу зазначити і звернутися вкотре до Ніжинської громади. Ми вже місяць як мантру повторюємо прості, звичайні правила поведінки під час карантину. В першу чергу це дистанція. Максимально по можливості залишатися вдома, не виходити в публічні місця. Мити руки, дотримуватись правил особистої гігієни та інше, які ми постійно нагадуємо, проводячи наради чи в різних зверненнях, чи через засоби масової інформації. На мою думку, зараз відбувається те, що не всі усвідомлюють, що загроза є і що це за загроза. Десь відбулося таке розхолодження, чи нерозуміння, неусвідомлення. Реально, те, що своїми діями, те, що ми почули зараз в доповіді Наталії Григорівни, це не просто порушення правил благоустрою, де там склали, не склали протокол і людину наказали чи ні. Ігнорування карантинних обмежень наражає на небезпеку інших членів громади. Ось ще є неприпустимим. І тут я вимагаю жорсткого реагування по всім фактам, виявленим під час роботи цієї робочої групи. Є поліція, будь ласка, викликайте, долучайте, складаємо протоколи, чи поліція складає протоколи, штраф починається від 17 тисяч гривень. На жаль, не всі усвідомлюють загрозу, яка є. Ми знаходимося зараз ще тільки на шляху поширення. У нас вже пік не пройшов, ми рухаємось в напрямку збільшення кількості випадків захворювання. На сьогоднішній день в Ніжинській міській лікарні знаходиться вже 2 пацієнта з ковід. Один з Носівки, інший вже із Ніжинського району, із села Ніжинське. Одному 54 роки, іншому 52. Це не люди похилого віку. І їх стан середньої тяжкості оцінюється лікарями, тільки що мені доповідали про хід лікування і як вони себе почувають. Це реальна загроза. Як ми чули, за повідомленнями МОЗ України, іде, так відбувається, як по сценарію в Іспанії, так? Де теж спочатку все було повільно, випадків було небагато, і не всі дотримувалися карантинних обмежень. На сьогоднішній день ми бачимо, Іспанія – друга країна Європи по кількості померлих від цієї хвороби. Тож ще раз закликаю усвідомити дану проблему, мати самодисципліну і відповідальність. Відповідальність в першу чергу перед тими, хто поряд з вами. Якщо ви не цінуєте власне життя, будь ласка, зрозумійте, що під загрозою життя інших близьких людей, що знаходяться біля вас. Особливо людей старшого віку. І тут не потрібно тільки вмовляти. Тут вже немає часу нам на роз'яснення. Вже потрібно, всі вже почули, всі знають, всі повідомлені. Але зараз вже час більш жорстких дій. І я закликаю і відділ, і поліцію реагувати на всі випадки порушень правил коронавірусу. Хоча це не популярні, це важкі речі. Люди сприймають це дуже негативно, але іншого шляху, щоб захистити всю громаду, у нас просто немає.